У Миколаєві відбулось відкриття фотовиставки молодого фотографа Віталія Марусяка. Всі роботи представлені в експозиції, автор зробив, подорожуючи світом. За 10 років фотограф відвідав 54 країни. З подорожей привіз близько 40 тисяч фотографій. Як зазначив сам автор, роковою була подорож з мамою до Стамбулу. Це надихнуло його на те, щоб робити фото для людей, які не мають можливості подорожувати. Давно хотілося показати людям, которым, может быть, нет энергии, возможности или там сил путешествовать в дальние уголки нашей планеты, показать хотя бы какую-то небольшую часть всей многогранности природы, народов, населяющих нашу планету. Вот. Может быть, кого-то вдохновить на то, чтобы люди начали путешествовать или путешествовали больше. Сам автор не визнає себе професіоналом, а називає фанатом подорожування. Проте встигає вдало поєднувати роботу в IT-компанії і доволі творчу сферу фотографії. Я дуже впечатлена, мені безумно все подобається. Сложно виділити якісь фотографії. Мені сильно подобається айсберг і кози літаючі. Я після увиденого мечтаю все посмотреть своїми глазами. З кожної відвіданої країни Віталій привозить фото, які передають атмосферу природи, життя людей. На виставці презентовано 75 робіт з 20 країн. Фотовиставка «Світ моїми очима» експонуватиметься в Миколаївському міському палаці культури та мистецтв по вулиці Соборна до 13 серпня. Віолетта Артюнян, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.